Музей Соломії Крушельницької розташований ось у цій триповерховій кам'яниці під 23-м номером. За життя співачки це був суцільний житловий комплекс. А уже пізніше, у радянські часи, його розбили на окремі квартири. Тепер одну із них на третьому поверсі викупили та тепер передали на потреби музею. Ключі від двокімнатної квартири уже передали директору закладу Михайлу Кобрину. Музей розташований на другому поверсі будинку, викуплена квартира на третьому. Тут, як люди жили, тут була кухня, там вбиральня. Тут ми маємо ще дві кімнати. Одна кімната більша, яка слугувала більше вітальня, і маленька кімната, яка слугувала спальнею. Речі та меблі, які залишили попередні власники, звідси віддадуть на благодійність, а приміщення відремонтують. Тоді тут облаштують робочі кабінети. Ми перенесемо з нашої експозиції кабінети, тобто це кабінет директора, заступника директора, бухгалтерії, поки що сюди. І ми будемо тут працювати, тут будуть наші, тут буде адміністрація, тут будуть робочі приміщення. І таким чином ми звільнимо додаткові площі на експозиції, там ми хочемо зробити інтерактивну кімнату, тобто яка б була мультимедізована. Загалом у фондах музею Соломії Крушельницької понад 20 тисяч експонатів. Через брак місця їх усіх не показували. Це і нагромадження все стоїть в ящиках, в різних куфрах. І оскільки музей знаходиться на другому поверсі, над нами живуть люди, то періодично є затоплення. І, звичайно, що ці речі потерпають від такої ситуації. І щоб це належним чином зберегти, опрацювати і показати львів'янам і гостям міста, то нам потрібні, звичайно, приміщення. Загалом у цьому будинку є ще 6 інших квартир. У планах викупити їх усіх, а кам'яницю повністю облаштувати під комплексний інтерактивний музей музичної культури Галичини. Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.